Садочок нового типу вперше за часи незалежності України збудують в Ужгороді. Під будівництво відвели ділянку площею 1,2 гектари на вулиці Івана Франка. Це територія колишнього зеленгоспу. Насичений житловими будинками мікрорайон, де є нагальна потреба у будівництві саме дошкільного навчального закладу. Планується збудувати дитячий садочок на 250 місць. Будуть також групи з ясельного віку та інклюзивного типу, щоб мали всі категорії дітей можливість відвідувати цей дошкільний навчальний заклад. Потребу в будівництві дошкільного навчального закладу, то вона є станом на сьогодні у нас нагальною, оскільки заклади освіти практично вичерпали свої можливості в забезпеченні дітей дошкільною освітою. Такі заклади дошкільної освіти, як 30-й, 31-й, Перлинка, 28-й, садочок, вони є переповненими. За 2 роки планують звести 2-поверхову будівлю дошкільного закладу з блочною системою, спланованою відповідно до всіх діючих норм та нормативів. На першому поверху передбачається розміщення в основному це ясельні групи розміщуються, група інклюзивного виховання, критий плавальний басейн. І з усіма, так би сказати, підсобними приміщеннями це роздягальні, душові, кімната тренера в цьому. І, відповідно, харчоблок. Ігровий та розважальний, танцювальний зал, другі приміщення розміщені в основному на другому поверху. Ліфт передбачається на 2 коляски для того, щоб можна було підніматися на 2-й поверх. Подбали про енергоефективність. Проект передбачає зведення автономної котельні, яка працюватиме комбіновано на газі і на дровах. Для забезпечення електрикою зведуть сонячні батареї на даху. Крім того, буде стоянка перед садочком, забезпечить зручний автомобільний заїзд та пішохідні доріжки. На подвір'ї для кожної групи облаштують ігрові майданчики, окремо зони для занять фізкультурою. Діти всіх категорій будуть залучені до дошкільної освіти, будуть відкриватися інклюзивні групи, буде надаватися якісне фізичне оздоровлення дітей і всебічно діти будуть розвиватися. Вартість унікального для Закарпаття проєкту орієнтовно 60 мільйонів гривень. В планах будівництво школи поруч із ДНЗ.